Він жив, творив і боровся. І навіть після смерті продовжується у нащадках. Видатного Кобзаря пам'ятають та шанують не лише у шевченківські дні, адже усе життя українського народу назавжди тісно пов'язане з пам'яттю про Тараса Шевченка. Проте 9 та 10 березня, дні його народження та смерті, вже давно увійшли в календар українців як дні величні та особливі. От і сьогодні вічне нагадування пам'ятник Шевченку ледь видніє з-за букетів. Так свою шану, любов та вдячність Кобзареві щороку спільно висловлюють представники влади, духовенства та громадськості, які у ці дні виступають єдиним фронтом. Він був більше, ніж поет, був більше, аніж художник, він був більше, аніж геній. Він, напевно, був одним з перших українських націоналістів, тому що він не тільки палко любив Україну, крім того, що він любив, він ще й діяв, він змагався за неї, але змагався не зброєю, а змагався пером. Хіба хотів Шевченко об'єднати національно-демократичні сили, націоналістичні сили, чи хотів Україну об'єднати? Чи хіба він думав, що буде українців рівно стільки, скільки партій? Чи мріяв він про єдину одну велику, міцну і вільну державу? Тому сьогодні мені видається, що на таких заходах повинні бути не партійні прапори, а державні. Шевченко є над політикою, він є поза політикою, тому що його творчість є вічна, вона є понад часом. Проходять епохи, змінюються держави, змінюються уряди, а люди, як читали Шевченка, як вчились в нього, так і продовжують його читати і вчитися у нього. Тому його творчість є позачасовою, вона належить Україні і належить людству. В нього було надто мало радісних віршів. Всі вірші були тривожні, всі лише вірші були сумні. Такий був час, в який проживав наш великий пророк. Але сьогодні ми маємо схожий час. Знову сумний, знову тривожний, знову похмурий. Шевченкове «Борітеся, побороте», нам Бог помагає, стало лягло в основу ціле покоління борців за незалежність України. Саме Шевченко став тим стовпом, котрий Мойсеєм українським, котрий вів всіх українців до тієї незалежності, яку ми маємо сьогодні, в тому вигляді, з рідною мовою, з рідною культурою. Дякуємо тому великому генію, що він нас зробив такими, якими ми є, українцями.